Казахстан на 25% збільшив постачання товарів до Росії за минулий рік і став одним із найбільших партнерів із паралельного імпорту. Йдеться про доставку санкційних товарів до країни-агресорки. Та віднедавна транспорт санкціонкою на казахському кордоні почали розвертати. Паралельний імпорт обмежили. В Офісі президента України вважають, в Астані почули сигнали Сполучених Штатів Америки про те, що допомога Росії обходити санкції може зіграти злий жарт з їхніми ж компаніями. Про відносини Казахстану та Росії, чому Астана дослуховується до Заходу та як від початку повномасштабного вторгнення все більше відмежовується від Москви. Дарина Добровольська продовжить. Дорогі телефони та брендові речі, автівки, хутро та пральні машини – це не повний перелік речей, що за рік повномасштабної війни став для росіян розкішу через західні санкції. І яким потрапляти попри обмеження до країни-агресорки допомагав Казахстан. Втім, тепер для російських поціновувачів західних товарів погані новини. Казахстан схему паралельного імпорту частково обмежив. І відтепер російську санкціонку на кордоні розвертають. Їм пригрозили Сполучені Штати Америки, там заступниця міністра фінансів, яка сказала, що будуть санкції накладені на Казахстан, який дозволяє, значить, обходити їхні санкції і експортує там товари по цьому паралель по схемі паралельного імпорту до Росії. Там товарообіг зріс на 25%. Казахстан з країною-агресоркою в Євразійському Союзі та у складі ОДКБ, так званої організації договору про колективну безпеку. Утім, після 24 лютого відносини Москви та Астани дещо змінилися. Хоч Казахстан офіційно зайняв позицію нейтралітету щодо війни, але президент Токаєв в обличчя каже Путіну, що не визнає анексію наших територій. Країна не голосує на боці РФ в ООН та не постачає Росії зброю. Експерти переконані, все це свідчить про те, що сьогодні Астана все більше відмежовується від Москви. У казахів є симпатія до України, зокрема, і оця війна, мені здається, навіть посилила цю симпатію. Ну, а державне керівництво, воно тримає оцей нейтралітет. Це для Казахстана така оптимальна політика на сьогодні. Вона зменшує загрози від Росії. І в той же час дозволяє Казахстану зберігати відносну самостійність в своїй зовнішній політиці. Казахи переймаються і через свою безпеку, адже неодноразово з вуст російських пропагандистів, націоналістів і самого Путіна звучав уже знайомий сценарій про те, що північ Казахстану нібито по праву належить Росії. Однак за землі Астані поки що можна не перейматися. Вона має ще одного сильного союзника – Пекін. Президент КНР Сі Цзіньпінь публічно заявив, що Китай підтримуватиме територіальну цілісність Казахстану. Казахстан, ну, не можна сказати, що він повністю орієнтується на Китай, але він має з ним дуже непогані відносини, і ці відносини, вони вже виходять за межі чистої економіки. Вони в тому числі стосуються таких геополітичних, політичних питань. Тому Казахстан розуміє, що якщо якісь проблеми будуть виникати з Російською Федерацією, Китай публічно в тому числі зможе за Казахстан вступитися і певною мірою навіть гарантувати його територіальну цілісність і державний суверенітет. Важливими для Казахстану залишаються зовнішні економічні та політичні зв'язки. І саме через це Астані доводиться тримати нейтралітет та підтримувати дипломатичні стосунки з усіма партнерами. На сьогоднішній день в казахській економіці дуже широко представлені інтереси Великобританії і певною мірою інтереси Сполучених Штатів Америки. Тобто там є інвестиції. І тут є дуже такий, знаєте, голий економічний розрахунок, що нам, звичайно, вигідніше підтримувати відносини, торгувати з країнами ЄС, оскільки там величезний ринок, і причому ринок, який є платоспроможним. Попри офіційно нейтральну позицію щодо війни в Україні, Казахстан передав нашій державі гуманітарну допомогу. До офіційних зборів долучилися і місцеві волонтери. Підтримує українців і казахський народ, який організовує акції солідарності та виступає проти війни Росії. Дарина Добровольська, Ми Україна, марафон «Єдині новини».